Оце, друзі, прикол. Хтось вивозив сміття. Ось, бачите, ось тут у нас дрібненькі камінчики. Ось такі різні. І знаєте, що викинули? Разом монетку. Друзі, насправді, подивіться ззаді, яка знаходиться красота. Це просто неймовірно. Тут такий пагорби, спуски круті. Друзі, в принципі... Я вам казав, що я сьогодні знайду середньовіччя. Я знайшов срібну монету, але зараз не про це. Зараз я вам покажу, що мені... Є нас, друзі, сигнальчик. По ідеї, друзі, у нас був сигнальчик десь ось тут. І давайте дивитися разом. Доброго дня, друзі, я вас вітаю на каналі. Ну що, на сьогодні будуть пошуки в лісі, тому що, сьогодні дуже вітряно. Дуже насправді вітряно, і я вирішив покопати в лісі. Що мене сьогодні чекає, звичайно, я не знаю. Будемо пробувати щось. Ходити, пробувати по лісі, по старим місцям пройдуся, можливо, щось сьогодні толково знайду. До речі, в мене є деякі знахідки. Ну, в принципі, знаєте, не дуже такі особливі, але є що вам показати. Так що, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, давайте шукати. Тримайте за мене кулачки, друзі. Поки, друзі, нічого такого особливого я ще не знайшов. 50 копійок 92-го року, 2 копійки після реформи вбиті, і ось такого гуцика знайшов. Думав, що це, друзі, монетка. Ні, це все-таки був гуцик. Бачите, ось тут отвір для вушка. Ось такий результат. Ну що, давайте шукати, друзі. Прохожу я зараз ось тут дорожку лісову, і знаєте що, в мене був сигнальчик, друзі. Не дуже він такий глибокий. Перше, що мені на очі кинулося, це ось такий, мені здається, що це був гудзик. А ви, друзі, як думаєте? Але провірив на металодетекторі, металодетектор взагалі не реагує на цю знахідку. І я перевірив ще раз, і що ви думаєте, дивіться. Який гудзичок знайшов. Мені здається, друзі, що це середньовіччя. А ви як думаєте? Не знаю, чомусь не можу фокусувати. Дивіться, у вигляді квітки. Інша сторона ось така. Ну, в принципі, такі знахідки далі, думаю, буде більш цікавіше. А ви залишайтеся на каналі. Є нас, друзі, сигнальчик. По ідеї, друзі, у нас був сигнальчик десь ось тут. І давайте дивитися разом. Подивимося, що це таке. Ні, це відштативо. Так. Десь я вже, друзі, загубив цей сигнальчик. А ну, штатив трошки далі дам. Так, друзі. Давайте дивитися. О, друзі, якась монеточка. Вау, друзі, це на соліт Крістіни. Якщо не помиляюся, друзі, дивіться, яка малесенька монеточка. Мені здається, що я не помиляюся. Зараз я спробую відмити та вам показати. Щось, друзі, відмив і в нас наподобилось цього, подивіться. Ця монетка, напевно, ще з 1600-х років. Дивіться, яка супер. Стан, звичайно, що жахливий, бачите, але що є, те є. Ну, непогано ми забираємо, друзі, з вас вайкосик. Цю чистити монетку дуже важко буде, тому що вона не срібна, і наш шатировий спірт тут ніяк не допоможе. Продовжую далі наші пошуки. Оце, друзі, прикол. Хтось вивозив сміття, ось, бачите, ось тут у нас дрібненькі камінчики. Ось такі різні. І знаєте, що викинули? Разом монетку. Дивіться. Хоча нічого такого особливого, 3 копійки, але 1990 рік. З мусором викинуло, прикольно. Ну що, забираємо і продовжую далі пошуки. Друзі мої, питання на засипку. Ану, відгадаєте, від чого це було? Ану, дивіться, друзі, уважніше. Якщо ви відгадали, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи ви знаєте, що це таке було. Це корпус, так, це корпус. А від чого корпус? Друзі, чекаю ваші коментарі. Друзі, насправді, подивіться ззаді, яка знаходиться красота. Це просто неймовірно. Тут такі пагорби, спуски круті. В принципі, тут я хожу шукаю по середньовіччю. Хочу знайти якісь срібні соліди, хоча б, ну, будь-що, аби срібло. Так що давайте шукати. Можливо, я наївний і сьогодні цього не знайду, але все одно надія вмирає останньою. Краще так, з якоюсь надією, з якоюсь азартом ходити, мати якийсь азарт, чим просто так. Ну що, давайте шукати, друзі. Що ж, друзі, є в нас сигнальчик. Я, друзі, бачу монетка. Дивно, друзі, саме дивніше те, що я ходжу зараз по старих місцях.
І як я так пропустив монету, я просто не розумію. Ну, значить, пропустив. Неможливо все обігти дуже ідеально. Так що, давайте дивитися, що за монеточка. Ну, скоріше за все, що цар. Спочатку думав, що це якесь срібло, але ні, друзі, точно, що не срібло. Так. Вся вона в нас така в бруді, в зелені. Потрібно чистити. Не можу, друзі, розібрати, що за монеточка. Хтось з нею познущався. Мені здається, друзі, що це деньга. Хоча я не впевнений. Розмір взагалі не підходящий для деньги. Подивіться. Не зрозуміло. Монета майже лиса. Ось корок. Ось, дивіться. Не зрозуміло, що за монетку, ну, тим не менш приємно. Приємно, і ми продовжуємо далі наші пошуки. Ну, у мене, друзі, сигнальчик. Зараз подивимося. Дуже похожий на монетний, друзі. Зараз подивимося з вами. Так. О, друзі, монета. Є. Є монеточка в нас. Поки що вона ось така в бруді. Зараз будемо, друзі, мити і дивитися, що за монеточка. Ну, царизм. Мідна монеточка. Так. Подивимося. Щось буцімто проявляється, але ще поки що не відомо нам, що це за монеточка. Інша сторона. А, це у нас одна копійка Миколи II. Який рік, друзі, я не бачу, дивіться. Ось сама монеточка. Потрібно чистити, дивитися. Ну що, забираємо і продовжуємо далі наші пошуки. Хочу, друзі, на секунду вам показати ось ці краєвиди. Дивіться, які чудові пагорби, спуски. Ну, я не розумію, просто душа кайфує. Я не розумію, як вам просто передати це все словами. Тут потрібно просто насолоджуватися пошуками і кожною хвилиною свого життя. Ну що ж, друзі, дорогою додому. Кожен шукаю. До речі, друзі, я вам казав, що я сьогодні знайду середньовіччя. Я знайшов срібну монету, але зараз не про це. Зараз я вам покажу, що мені вдалося знайти. Знайшов одного значка до реформи, одну монетку, і знайшов ще якогось значка, невідомо, бо весь окислах. Давайте дивитися, зараз вам покажу. Ось такі, друзі, знахідки, дивіться. Може, хтось знає, що за значочок, дивіться. Весь цілесенький, тільки в бруді. Потрібно цей грайфером пройтися і відчистити. Ось такий. Я його вже вирівняв. Він був зігнутий. Техніка його зігнула. І ось таких 10 копійочок. 1955 рік. В принципі, часта монетка. Нічого тут немає особливого. На початку, друзі, послухайте цей звук. Ну, звук собі так собі. Гільза, але копаємо. Я не знаю, друзі, як це пояснити, але іноді є чуйка. Чуйка – те, що знайдеш сьогодні якесь середньовіччя срібу. Я йшов до цього сьогодні дуже довго. Я сьогодні стільки шмурдяку, друзі, перекупався. Ви собі просто не уявляєте. На жаль, стане дуже такий ахті, але що маємо, те маємо. Зараз я спробую відмити і вам покажу. Я починаю, друзі, трошки темніти. Думаю, ще якісь буквально з півгодинки покупаємо разом. Так, це у нас біончик рахується, низькопробне срібло, друзі. Але тим не менш, це срібло. І стан доволі таки непоганий, цілесенька монетка, тільки то, що окс сидить. Потрібно, знаєте що? Потрібно, як завжди, нашатиром пройтися трошки, мені здається. Але якщо чесно сказати, то краще не потрібно нашатиром проходитися. І так, монета в гарному стані, бувало і гірше. Бо можна її настільки пошкодити, друзі, дивіться. Срібло, але бачите? Зелене. Можливо, тут ще є? Не знаю. Будемо перевіряти. Якщо буде сигнальчик, будемо копати онлайн. Ну що, така монеточка з вас? Лайкосик. Love the
chase and the hunting. I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. Ну що ж, друзі мої, будемо на сьогодні з вами завершувати наші пошуки. Вистачає копати. Я щось заходився, насправді, що аж не помітив, як потемніло дуже швидко. Хоча як швидко, просто з азартом, знаєте, ходив і копав. Ну що, давайте я вам покажу зі шмурдяка і перейдемо до нашого головного результату. Давайте дивитися, друзі, разом. Да, друзі, багато сьогодні шмурдяка було, як ніколи, в різні дротики, як ми бачимо, ложечка попалася, навіть є з іншої сторони якісь надписи, хоча вона мене не цікавить, абсолютно не цікавить, різний металобрух, кришечки я теж забираю, якщо ви звернули увагу, в принципі, я все забираю. Шмурдяк. Ось такий шмурдяк на сьогодні в нас був. Давайте перейдемо, друзі, до нашого прекрасного результату. Ну що, біончик. Фаворитна знахідка. Ось цих дві монетки, це можна рахувати фаворитні знахідки. Ну що, друзі, якщо вам сподобався відеоролик, прошу вас підтримати лайком або дизлайком, пишіть свої коментарі. Вам не важко, мені приємно. Що я можу сказати, друзі? XPDF шукає, якщо хоче. В принципі, кожен прибор шукає. Головне, вміти ним користуватися. Ну що, напевно, я наступний коп почну звідси, де і закінчую.